Василій Лем Блакитний був такою мірою непотрібний, такою мірою ворожий радянській владі, що його репресували посмертно. Тобто це як така практика давнішої інквізиції, коли вже після смерті нарікають єретиком знищують страшно. Абсолютно, його посмертно нарекли єретиком, дослівно. Пам'ятник у Харкові було знищено, могилу було зарівняно, тобто його було посмертно оголошено ворогом народу. І відповідно його дочка Майя одразу стає дочкою. Його посмертно оголошено ворогом народу, його родина стає відповідно родиною ворога народу, і його донька Майя стає, вона школярка, яка весь час живе, вона живе в статусі доньки ворога народу, вона парія, вона тероризована, вона підозрювана, вона для неї закриті будь-які можливості.